подбав, мені він тата і маму дав, сестричок, братиків рідненьких, здоров'я дав мені гарненьке, і я живу собі і мрію. Ну скажіть мені, співаю, граю, всі радію. Ну скажіть мені, усі дорослі, чи можу це мовчати я? Звичайно, ні. Я буду Бога хвалити все своє життя. Амінь. Ми прийшли у дім Господній прославлять Христа сьогодні. Перевірте серце нині. В нім смиріння чи гординя. В небо руки підіймаєм. Біблію ми добре знаєм. Чи в душі живе сьогодні віра і любов Господня? Серце чисте треба мати, ближнім всім допомагати. Щиро Господу служити, з усіма у мирі жити. Лише той на небі буде, хто служив і Богу, і людям, хто відкинув гріхи образи, хто прощав провини зразу. Лише святість допоможе нам війти спасіння Боже. Тож давайте жити свято, щоб вінець на небі мати. Амінь. Ничего просто так не случается. Контролирует Бог каждый шаг. Если что-то не получается, это значит, что нужно так. Боль и скорбь не бывают напрасными. Дорог каждый твой выдох и вдох. Коль встречаешься с бурями частными, значит, чудо планирует Бог. Не бывает страданий бессмысленных, в жизни Божьих любимых детей. Полной грудью вдохни эту истину, как стеной окружи себя ей. Ничего просто так не случается. Когда злобно свирепствует враг, значит, что-то в душе исправляется, значит, воля Отца исполняется, значит, это не просто так. Аминь.